Отже, радий представити наших ранкових гостей, режисера телеканалу «Миколаїв» Сергія Жуліна та директора дорогою Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олега Антонця. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо в першу чергу про те, як у миколаївців є можливість отримати безоплатну правову допомогу і про конкурс, який проходив, ну і, звичайно ж, про соціальний ролик. Тем у нас чимало. Я пропоную для початку, для того, щоб глядачі розуміли, що і про що йдеться, все ж таки побачити ролик, який було знято нещодавно, презентовано на днях, ну і після цього продовжимо розмову. Безоплатна правова допомога доступна кожному. Скористайтеся своїм правом. Друзі, ну що, ми повертаємося до студії. Дійсно, побачили цей ролик. В першу чергу запитання, яке, мабуть, виникає у всіх, реальні герої чи ні? Так, звісно, це реальні герої, які в свою чергу отримали безоплатну правову допомогу, були у нас в центрі і виявили бажання знятися в цьому соціальному ролику. До речі, якщо про ролик продовжуємо все ж таки розмову, а як контакти взагалі зав'язалися, скільки робота тривала, ну, зі зйомкою, оскільки це реальні люди, мабуть, складностей було чимало, оскільки, ну, не всі люблять камеру. Ну, в общем-то, як завжди в такому процесі производственному, найбільший етап підготовительний. Тобто, в принципі, знято все за один день. А вот подготовительный этап был продолжительный. Мы долго продумывали сценарий, вот, несколько раз переделывали его. Вот, у нас был мозговой штурм. Совершенно. Сперва так дистанционно, потом мы просто приехали как-то в офис безоплатной правовой допомоги и вместе такой устроили мозговой штурм и вот пришли к общей идее, придумали героев. Ну, опять же, придумали. Придумали их как участников ролика, но это реальные люди. Вот, придумали вот сюжет, так сказать.
І, в общем-то... Найголовніше, що після перегляду цього ролика і після того, як дізнаються, що все ж таки герої справжні, ніхто не скаже, що то актори і що то не є реальністю. Да, конечно, это реальные герои, которые, да, были у нас в центре, получали безоплатную правовую помощь. Кто-то получал первичную правовую помощь, кто-то получал вторичную правовую помощь. Хочу, кстати, всем сказать, что на сегодня люди могут получить безоплатную правовую помощь по всей территории Украины. Эти центры созданы по всей территории Украины, в каждом областном центре, и также открыто бюро в районных центрах. Поэтому в любой точке доступа, независимо где человек проживает, независимо где прописан, он увидел вывеску «Безоплатная правовая помощь», зашел, зарегистрировался, и ему оказали квалифицированную правовую помощь. Отже, орієнтуйтеся на ці зелені скобки, які ви бачите час від часу на своїх екранах. Ну і, звичайно ж, якщо їх побачите, якщо буде потреба, то звертайтеся. До речі, якщо говорити про Миколаїв, про Миколаївську область, де ці центри знаходяться, де їх можна знайти? Ну, три центри, знаходяться на території міста Миколаєва. Це регіональний центр знання безоплатної вторичної правової допомоги. Працівники цього центру надають правову допомогу в кримінальному процесі. Він знаходиться Никольская, 46. Первый Николаевский местный центр находится Образцова 4, и второй Николаевский местный центр, директором которого я являюсь, находится на улице Космонавтов 61. Угу. Также в Николаевской области находится Вознесенский местный центр. Это Вознесенский местный центр, старое название улицы Октябрьской революции. Угу. Выбачьте, не запомнил. Я там, я думаю, зорієнтуюся. Ті, хто живуть, вони знають, як там перейменували. Хочу сказать, как мы встретились с режиссером этого ролика, да, и как с телеканалом «Николаев» начали сотрудничать. Ну, то, что мы неодноразово выступаем на телеканале «Николаев» с правовых питань. Также мы очень хорошо сотрудничаем с Натальей Чкаловой в передаче «Я маю право». Она снимает сюжет, реальные сюжеты из жизни с нашими героями, с адвокатами. И таким образом мы, как говорится, подошли к руководству телеканала «Николаев», попросили об этом. Нам пошли навстречу. Хочу также за вот этот весь жизненный сюжет, за такую огромную проделанную... Это суперфильм. Мы вчера запустили в социальных мережах этот ролик. И на сегодняшний день я по состоянию на 6 часов утра было 3800 чем-то просмотров. Я не медийник, я юрист, но... Результат тоже, да, вдохновляет. Да, результат вдохновляет. Поэтому я хочу это коллектива второго Николаївського місцевого центру оголосити подяку режисеру цього ролику Жуліну Сергію за плідну співпрацю та вагомий внесок у розбудову правової держави. Я дякую зараз вам. Тільки злегка поплескаю в долоні. Я сподіваюся, що наша група зараз там за склом буде, там тримає кулачки. Так, також ми оголошуємо подяку пану Олександру, оператору цього ролику. На жаль, його сьогодні не змог зробити. Вже на зйомках. Вже на зйомках, вже працює. І, до речі, ми... 6 числа проводили фотосушку, фотовиставку робот, которой мы объявляли конкурс. Угу. И на этом заходе мы вручили подяку Ічкаловой Наталі. Так, до речі, якщо говорити про цей фотоконкурс і взагалі про фотосушку, про нього хотілося б ще більш детально також почути. Для кого, скажімо так, оголошували, ну, відповідно, яка була головна тема? Ну, 10 декабря відмічався Международный день прав защиты людей. Угу. Поэтому к этому дню мы объявили о проведении конкурса на правовых пытань среди учеников 10-11 классов по Николаевской области, а также студентов. Дали объявление также с помощью телевидения, да, засобы массовой информации, через управление образования, далее ездили по школам, проводили тематичные занятия, рассказывали учителям этот, и дети откликнулись, очень прислали очень много работ, очень были интересные работы, много работ было, просто мы глазами детей посмотрели, как дети видят правовые вопросы, как они видят реализацию своих прав, как они используют эти свои права. Для определения победителя была создана комиссия не только с юристов, журналистов, фотокорреспондентов, а также и были громадские организации. Мы приглашали, были представители органов местного самоуправления, также членами участников этой комиссии.
Громадські організації «Збережи світ» і «Викривач» предоставили нам призи победителям конкурсу. Телеканал «Николаев», съемочная группа также определила свой номинант. Тобто від кожного були свої номінанти, що так? Так, да, кожний этот. Так же залучали ми і депутатський корпус. У нас були представители депутатів в конкурсі. Поэтому призятості і... Ну, тобто ті, хто хотіли, ті отримали все ж таки і можливість реалізувати себе, та ще й подарунки. Тому найголовніше, друзі, те, що хотіли по вам іще раз акцентувати увагу, що маєте право на правову допомогу, звертайтеся за адресами, які ми вже сьогодні озвучили. Більше того, звертайте увагу на ось ці вивіски у зелених скобках. Якщо ви їх бачите в місті Миколаєві, то можете сміливо заходити і отримувати консультацію від кваліфікованих юристів. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до студії. Як того життя у світі працює правило 6 пожимань руки в Миколаєві. Це таке невеличке село. Тут через 2-3 пожимання руки, як бачимо, реалізація. Ну і найголовніше, що все ж таки проєкти реалізовуються. Наснаги і сили, не будемо чекати продовження цих міні-фільмів, тому що дійсно захоплює результат.